розмірковуємо про Україну у 24-му році, про роз'єднані родини через те, що жінки виїхали, про роз'єднані родини через те, що чоловіки воюють, де той компроміс регулярного сексу і вірності? Ну, то, напевне, питання не зовсім до мене, бо я та людина, яка невтомно і невпевно вірить, що люди будуть приходити профілактичні огляди. Ну, ми не зможемо, якщо, наприклад, жінка поїхала... Коротше кажучи, підтримка чоловічого здоров'я і необхідність регулярного сексу є виправдовуванням зради? Ну, для мене особисто, звісно, ні. Руслан? Я думаю, що всі можуть глядачі самі дати відповідь на це запитання. Ну, ти знаєш, я повторю ще раз запитання. А я б хотіла додати, ще раз повторити свою фразу, що від еректильної дисфункції, від недостатності сексу в організмі чоловічому і жіночому, це не є причина смерті.